було прийнято рішення про те, що ми будемо все-таки приймати останньою точкою оборони буде Азовсталь. По тій причині, що там є проблема в природній перешкоді, в річці, яка закриває з одної сторони, і там тільки один фланг відкривається. Тобто там є природня перешкода, яка допомагає тримати оборону, це перше. А друге, географічно більш вигідніше розташований, з нього легше добиратися до всіх інших точок в місті. На той час противник вже повністю контролював всю територію довкола міста Маріуполь, а водні шляхи було неможливо використовувати, оскільки противник підвів свої бойові кораблі, і вони контролювали виходи Маріупольського морського порту. Тому лишався єдиний шлях – це повітряний міст. Ми очікували все-таки наступ з напрямку сходу, з основні сили, що будуть йти в напрямку Безіменного, і тому ми хотіли не пустити противника в місто, щоб він не перейшов річку. Тому ми хотіли, щоб він вперся в Азовсталь з сторони лівого берега і далі вже не прийшов місто. Ми не думали, що противник прийде з тилу, з напрямку Бердянська. Единственная точка, которая держала оборону, был завод «Азовсталь». Авиация противника господствовала в воздухе, наносила ракетно-бомбовые удары. Техника противника чувствовала полное превосходство в уличных боях и в том числе принимала участие в штурме «Азовстали». Поэтому ребятам крайне было необходимо доставить переносные зенитно-ракетные комплексы «Стингера», комплексы по уничтожению бронированной техники – это «Энлавы» и «Джавелины». Мы собрали то, что рассчитано на наш личный состав, те хранилища Азовстали, что там было. Там все было 36 бункеров, из них рабочие было 34. И у Азовстали тоже самих было там какое-то количество воды, еды там было. Открыли склады для местного населения и дали возможность людям продукты, воду и вещи первой необходимости. Но это для полумиллионного города это ничего. Ситуация складывалась следующим образом, что в результате того, что вместе с защитниками Азовстали на Азовсталь оттянулось огромное количество мирных жителей, гражданских, которые не хотели находиться под оккупацией, тот запас продовольствия, медикаментов, воды, который был рассчитан на гарнизон, он очень быстро иссяк. На момент середины марта уже было понятно, что критически необходимо, помимо боеприпасов и средств поражения противника, доставить воду, продукты и медикаменты. Легко 300 переходит в тяжелые, из тяжелого критическое. Потому что нет медикаментов их стабилизировать. Безпосередньо хлопцям из загону морской охраны была налагоджена така система зв'язку цієї відрізаної частини, центральної частини Маріуполя з Азовсталю – це були моторні човни, які вночі привозили важко поранених на територію заводу Азовсталь, тому що там було більш якісно обладнані на той момент шпиталі для поранених. Доставляли з території заводу Азовсталь боєприпаси в центральну частину. Ну и, власне, таким чином підтримувало комунікацію між цими двома частинами міста. Потом еда у нас тоже закончилась, но осталась сладкая. Приходилось быть только на одних шоколадах. Это было, даже я помню, из сникерсов ребята варили суп. При моем ранении в госпитале, вот это было уже ясно, что настолько был кризис, то, где я лежал, так скажем, вместе с ранеными, там площадка была внутри бункера, человек там 60. Нас кормили раз в сутки. Для того, чтобы машина кудись проїхала по території, частіше за все перед машиною вночі, в абсолютно темряві шла людина, аби машина не провалилася в якусь воронку. На мапі заводу наносили позначки, де є ті воронки від авіаційних ракет. Я пам'ятаю дуже чітко, коли ми їхали, це був Nissan Patrol, в ньому було десь 6 поранених, і ми просто в якийсь момент провалилися в воронку одним з колес, і в цій воронці стояла машина. Тобто якось скалось так, що ракета залетіла під неї, вибила в ній воронку, і ми фактично провалилися не в воронку, а стали на дах машини, яка знаходилася в воронці. Вертольоти летіли досить таким складним маршрутом. Маршрут це детально пророблявся тут, наносилось на карту. Всі дані розвідки, які ми мали, крім того, наносились, як то кажуть, кола систем ППО. І маршрут розроблявся з урахуванням
тактико-технічних характеристик цих систем ППО так, щоб обходити їх або входячи в зону їх дії, використовуючи складки місцевості і прольоти на надмалих висотах, залишатися непоміченими для цих систем, або в разі, навіть якщо ми розуміли, вертольоти в польоті можуть бути поміченими, так прокладати маршрут, щоб знищення їх було неможливим або досить ускладненим. Необхідно було максимально облегчити удільний вес вертольота. Для цього були зняті всі системи вооруження, які знаходяться на вертольоті. Більше того, заправка производилась исключительно вот на самий необхідний період польоту. Происходила дозаправка прямо перед линией разграничения на аэродроме Подскока. Это в поле садится вертолет, подъезжает заправщик, заливает топливо ровно столько для того, чтобы хватило долететь на Азовсталь и с Азовстали на этот же аэродром Подскока, который находится прямо за линией разграничения. Это и осуществлялось таким образом исключительно для того, чтобы мы могли взять больше вооружения на борт, максимально загрузить вес вертолета для возврата раненых на нашу территорию. Звичайно, під час маршруту теж його неможливо було ідеально продумати, тому що ми летіли дуже багато часу по території противника. Маршрут підбирався так, щоб якось обминати їхні війська. Але все ж таки там були моменти, коли ми пролітали над ворожою технікою противника. Противник вже готувався до того, що ми будемо в Маріуполі. Про це навіть писали у РІА Новості, про те, що українські захисники здійснювали, скажімо так, рейси для евакуації Редіса, для евакуації азовців, але все було зовсім не так, як вони це писали. Тому що ці рейси здійснювалися не для евакуації керівництва батальйону Азов, так, а навпаки для допомоги їм. Я отримав задачу для своєї групи від свого командира висунутись в місто Дніпро разом з ударним безпілотним літальним комплексом для виконання бойової задачі. Деталі бойової задачі мені мали надати вже безпосередньо в місті Дніпро. От, прибувши туди, я побачив насправді знайомих мені командирів полку Азов, а також співробітників головного управління розвідки, які мені, власне, довели задачу, що наша задача полягає в тому, що залетіти безпосередньо в місто Маріуполь і в місті Маріуполь виконувати ураження важливих цілей противника. Одразу було повідомлення, що, скоріше за все, можливості нас звідти евакувати чи вивезти, можливо, не буде. От, що, скоріше за все, це доволі ризикована історія. Офіцери з підрозділу спеціального призначення, вони завжди літали в цих вертольотах. Під час польоту вони виконували функції бортових стрільців, але головне завдання було це, по-перше, підтримання морально екіпажів. І, по-друге, коли вони будуть летіти назад вже з пораненими або з тілами загиблих, на випадок збиття вертольоту, щоб вони були готові вивезти екіпажі, евакуювати. Ми готувалися, якщо там зіб'ють наш вертоліт, якщо у нього буде там примусова якась посадка. Тому нам треба було там брати з собою якусь навіть їжу, боєкомплект і медичне якесь обладнання. Тому що в повітрі могло б статися все завгодно. І так само ми не знали, якщо все сталося, то чи це було б на нашій десь території, чи це було десь в тилу противника. Брали з собою рюкзаки, яких був цивільний одяг на випадок, якщо необхідно буде виходити, виводити пілотів. Бо це було одне з наших завдань головних – забезпечити безпеку. Друге – це зрозуміло, що треба було евакуювати поранених. А третє – це вигрузити боєприпаси, протитанкові засоби, а також десант. Бо на четвертому борті вже був десант разом з Азовом. Я повернувся назад на місце завантаження, сказав старшому, який відповідав за завантаження, що я маю полетіти, я полечу в будь-якому випадку. От. Він мені на це сказав, що це не туристичні авіалінії. От. І навряд чи це турне мені сподобається. Ми зайшли в наші вертольоти та
подивилися, де ми зможемо встановити нашу зброю, де буде місце кожного з екіпажу цього вертольота. Ці вертольоти були вже повністю загружені речами, ті, що ми повинні були доставити в Маріуполь. Ми там потренувалися, все обсудили, як це повинно бути. Потім ми провели тренування, з як і на яких місцях повинні бути поранені. Це по факту скажу, що була дорога в один кінець для пілотів і також для людей, які сиділи на цьому вертольоті і евакуювалися. В ту ніч нас посадили в машини. Ми почали відвігатися в 3 утра. И вот эти несколько километров по 100-200 метров вот так прятались, передвигались, прятались, передвигались. И нас довезли до точки эвакуации. Под утро уже, когда начало расцветать, началась артиллерийская подготовка ихняя. Авиация без остановки летала, вертолеты чуть запоздали. Думали, что, ну, наверное, не получилось, не взлетит. И все сказали, что не выберемся. И когда через час, по-моему, час-полтора, слышим звук. И не понимаем, радоваться или... Потому что там и ихняя авиация летала, и ихние вертолеты летали. И вертолет летит на нас. Я вижу, как он садится. І в це время починається такий бой. За цей час, за годину 40, було 4 обстріли з РСЗО і важкої артилерії по місту. Тобто ми просто лежали, і над нами це все літало, падало на завод. Ти просто лежиш, чуєш летить снаряд, такий думаєш, куди він впаде. І було 4 авіаудари. Тобто ти просто лежиш, чуєш авіацію, вона наближається, і ти чекаєш, куди впаде той самий ФАБ. І удари були як по місту, так і по заводу. І тому... Я лежав і думав, навіть якщо гелікоптери 100 долетять, то їх точно або зіб'є авіація, або ПВО. І ми до останнього не вірили, коли чи прилетять вони. Навіть мої друзі казали, коли почули, що гелікоптери наближаються, то вони подумали, що це не наші, а противники. Вони не вірили до останнього. Ну, і от це час була команда підтримати вогнем. Вони просто встали щит, і весь Маріуполь просто гудів. Гелікоптер почав зниження, і, власне, в цей момент по ньому відпрацювала ракета зенітно-ракетного комплексу «Тор». Я навіть, в принципі, чітко знаю, звідки саме вона працювала, бо ми мали розвіддані про їх місце знаходження, якраз збирали їх напередодні. Але гелікоптер встиг дуже швидко приземлитись, тим самим ракета пройшла вище. Почалася спочатку вигрузка, нас принесли до гелікоптерів, вигружали спочатку майно, яке привезли. І я дуже добре пам'ятаю, не забуду момент, коли перший ящик, який випав з цього, з гелікоптера, коли почали вивантажуватися з нього, випав Starlink. Той, який я так довго чекав, я був дуже щасливий, тому що нарешті вже хлопці точно буде надійний зв'язок і все буде нормально працювати. Ми там обрадувалися не тільки на евакуацію, а настільки, коли вони вигрузили систему зв'язку і... Шавелины и Стингера. Мы радовались, что все, парни сейчас им покажут. И так и случилось. Гелікоптери вивантажили, і нас завантажили в гелікоптер, і ми пішли на взліт. І далі просто, як всі хлопці кажуть, це було 2 години американських гірок. Максимальні швидкості, максимальні перепади висот, і ми просто всі отак просто лежали і ждали, тому що я був лежачий, я взагалі не бачив нічого ні в вікно, просто лежиш, і ти просто... От ти віддав свою вже долю, своє життя в руки пілоту. І ти просто лежиш і вже чекаєш, що там далі буде. Назад ми повертаємось, то
розгрузився, хто завантажив поранених, ніхто не чекає іншого вертольота. Він піднімається і зразу туди влітає. Тому що ну, цього я боявся і всі, що якщо ми туди приземлимось і почнеться якийсь артобстріл, то звідти ми вже типу, ніяк не вилетимо. Ми летіли десь порядка 50 км над морем, потім зайшли на сушу, маскуючись за рельєфом на висоті десь ну, там, від 3 до 7 метрів насправді. Ми проходили, і це була така висота, що я міг роздивитись, з чого саме по нас стріляють. Я бачив, як виставлені шилки в наш бік, як нас намагались висвітлювати прожекторами. Я бачив обкладені мішками пости ПЗРК, бачив трасери там, з кулеметів, які летіли в наш бік. І от фактично всі абсолютно 150 кілометрів, що ми вже влітали, було таке полювання на нас. І вертушка злетіла, полетіла в сторону моря, де їхні кораблі були. Це було, що зараз кораблі саб'ють наші, ну нас. Вийшла в море, розвернулася, просто скорость була така бешена, що... У вертольота, можно сказать, все тряслось внутри. И летчики на метров 5-7 от воды, от земли просто летели на их позиции. Видно было из иллюминатора, но никто не ожидал. Это была, я бы сказал, тактическая наглость. Я побачив, як відстрілюються теплові ловушки. Вже потім, коли ми приземлились, мені вертольотчики розказали, що теплових ловушок не було, що це по нам працювали приносні зенітно-ракетні комплекси. І, власне, з моменту взльоту до майже виліту на нашу територію, десь 150 кілометрів, по нам весь час вівся постійний щільний вогонь. Коли ми приземлились на аеродром Подскока, взрослі мужчини підходять до другого, обнімаються, и поздравляют друг друга с выполненной задачей. Это очень такая это очень трогательный момент, это очень эмоциональный момент. И тогда ты начинаешь понимать, что ты выполнил поставленную перед тобой задачу. Более того, ты понимаешь, что ты уже находишься на подконтрольной Украине территории. И ребята, которые находятся с тобой на борту раненые, они тоже это понимают. Це якісь такі відчуття, коли тобі дійсно хотілося просто торкатись до землі і радіти, що ти на ній стоїш, ти живий, ти цілий. Я просто посміхався, радів і обіймав льотчиків. Нас чекало огромне кількість скорих, які по черзі під'їжджали к бортам, загружали ранених і увозили в госпіталь в Дніпрі. Це була ціла вереніця з машин скорої допомоги, які під'їжджали прямо к борту. Заезжали задом, открывали двери, были перегружены наши ребята, которых мы эвакуировали, и после этого доставлены в военный госпиталь в городе Дніпрі. Мы смогли зробити 7 успішних рейсів, і вже сьомий був, ну, досить таки серйозно ускладнений. І були готові робити ще, але після кожної вдалої операції росіяни все нарощували систему протиповітряної оборони, що зробило, врешті-решт, неможливим використання вертольотів для таких дій. Ця операція є абсолютно успішною, тому що всі 7 заходів доставили корисний вантаж в місто Маріуполь. Тобто всі рази вантаж був доставлений. Хочу поблагодарити, во-первых, то командування, хто на це согласився, на цей безумний план дій людей, да? Генерал-майор Буданов. Огромное ему спасибо от имени всех ребят. Летчиков наших, они просто красавцы. Это тигры. Я могу сказать, что я и все остальные им жизнью обязаны. Они ради нас, ради Азова и гарнизона, кто там находился, ну, они прилетели. Они сделали безумный шаг, они прилетели туда. И они вывели раненых. И спасибо тем парням, которые согласились также вместе с этими летчиками прилететь в помощь гарнизону, то тем 30 с чем-то человек, которые высадились, там азовцы. Им тоже огромное спасибо, что ну, это должно иметь мужество, наглость и характер. Одним из ключевых пунктов правильного організації роботи під час бойових дій – це є єдність командування. Коли досягається єдність командування, коли все працює як єдиний організм, тоді війська є максимально ефективними. І вони можуть виконувати максимально ефективно свої задачі. Завдяки даним операціям майже на місяць вдалося подовжити існування угруповання в Маріуполі.
Ми забезпечували і боєприпасами, забезпечували медикаментами, а також частково особовим складом. Крім того, кілька разів вдалося успішно евакуювати поранених та тіла, привезти їх назад. І це все дало нам змогу місяць цілий утримувати противника, який безуспішно штурмував наших захисників в Маріуполі. Тобто було вирішено, крім суто тактичних, ще й стратегічне завдання – це уповільнення темпів наступу, який в той час, ви дуже добре маєте це пам'ятати, був досить високий у росіян. Вони зав'язли в місті Маріуполь. Ну, чим це все закінчилося, в принципі, ви знаєте. Ми що там вернемося? Маріуполь наш був, є і буде. Ми заберемо обратно.